речі, не знаю, чи є така статистика, коли меч Чернівці в останній був тут у темі. Ось, але що вас понукало? Ну, владики сказали, що не були голови. Що мене спонукало? Чернівці толерантне, багатонаціональне, мультиконфесійне місто. І тому кожна громада потребує моєї уваги як міського голови. Але сьогоднішнє свято воно особливе, тому що я мав таку нагоду і таку радість бути в Ясах на свято Параскеви і притокнутися до мощі Святої Параскеви. Тому, власне кажучи, прийшов на богослужіння, ну і мав честь привітати парафіян з храмовим святом. Для вас вона теж як покровительська мати, так? Ну так, Параскева Сербська, Іван Сучасський – це є святі православні, які є покровителями Чернівців, Буковини. Це найближчі для нас, скажімо так, святі, тому це визначне свято і для всієї чернівецької громади. Останнє запитання, все-таки по результатах виборів. Які у вас реакції? Ну, реакції абсолютно нормальні. Будемо працювати. Попереду дуже багато важкої праці, дуже багато викликів стоять. І, ну, результати виборів тішуть. Це означає, що буде потужна команда, яка не боїться брати на себе відповідальність в цей складний час. Для вас сюрпризом хто став? Яка політична сила? Ну, Самопоміч здивувала. Здивувало, да. Ну, але для неї це дуже велика відповідальність на сьогоднішній день. Тепер, скажімо так, цей кредит довіри треба підтримати реальними справами, реальною позицією.